Крапля на Падіма у Донбасу, на істоку, сєверу, югу. І неприятель задобив велике губітки. Дошли у нашу землю з сєвера, істока і запада, і зрака, але наша отбрана діє. Національна солідарність є темель України. Вірюємо, що вони є єдине, що маємо. Від кожного громадянина України залежить Ведь ми почали з діяленням оружия, всі, які су спремні і вольні да брани наш суверенітет. Свакі граджанин има улога у будучності наше землі. Всі, які имаю било какву войну, обуку, войну, іскусство, требаю доći у Міністерство внутрішніх послова і ставити се на розполаганні, како бисмо заштитили наш народ від овог тренутка. Імамо і повріджені війники, молим вас, донирайте крв за наше браніоце. Желим нагласити, да є ово озбільна ситуація, бранимо се заради суспільства, заради блага кожного і свакі у людей мають бути усі необхідні товари. Усі подузетник, свакі граджанин є відговорен за будучність нашої землі. Треба радити за добробіт нашої землі. Люди мають мати все у раднями, що їм треба. Національна банка України, наш банковний систем има все ресурси, како би задоволіо фінансійські потреби землі і како би заштитіо інтереси граджана України. Немає опонентів. Ми всі захвален сам свим нашим політичарима у землі, які су бранили нашу независність. Između нас нема противника. Сві смо граджани ове прелєпе землі і боримо се за нашу слободу. Бранимо нашу слободу і желимо заштитити нашу землю. Радит ćemo то на трговима і на улицама. Вєруємо, да су сві граджани України спремні штитити і браніти нашу землю оружєм у руками. Абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається. Драгі суграджани, освану історичний дан. Прекинули смо дипломатські вези са Русьом. Україна се брани і неће се лишити своє свободе. Українці имају право да живе у складу са своїм одлуками. Русія е кукавички напала нашу землю рано јутрос. Слично као і што је учинила і нацистичка Німецька током Другог світског рата. Од данас се наше земље налазе на различитим странама. Русія је на страни зла. Але много того зависи від народа Русії. Народ Русії ще одабрати, яким путем желе йти. Проти війни. Сві вони, які не су ізгубили совість, требаю ізаці у Русії протестувати проти овог рата са Україном. Для російських людей. Я знаю, що također želim pozvati građane Ukrajine i na ruskom. Želim im reći da sve one informacije koje se emituju na medijima i na TV stanicama možda ne dolaze до вас, але желим їм поручити, да є немогуче зауставити історію, да є немогуче елімінісати єдну націю. Граджани України
постійно говорити про це. Тоді Росія ви буде можна знати мати приятелі, родину у Україні. Ми будемо детально виходити, кої маю приступ інтернету, обов'язуйте їх овами, Русі морю знати істину, то є вельми важно. Суспільством, а з цього моменту обовіщаючимо вас всяких сад времена. Слава Україні! Разговарачимо са вама, разговарачимо са нашим građanima.